У Києві стартував навчальний рік в Кримсько-татарському культурно-освітньому центрі «Кримська сім'я». В цьому році навчатимуться там понад 70 дітей. Всі вони з окупованого Криму. Детальніше в сюжеті. Навчальний рік у центрі «Кримська родина» відкривають лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв і Рифат Чубаров, представники Туреччини Єнет Джан Тезель та Байрам Болат, Аніфе Круцієтова та співачка Джамала. Кримсько-татарський культурно-освітний центр працює на базі 165-ї школи. Його керівник Аніфе Круцієтова розповідає, діти з окупованого Криму навчаються вже третій рік поспіль. Цього року влітку турецьке агентство розвитку і співпраці відремонтувало кілька класів та встановило нове обладнання. Музичний клас прикрашений ляльками та картинами, які подарувала переможниця Євробачення-2016 Джамала. Щастя дітям подарувати – це взагалі 100% радощі. І тому ці кукли, мотанки, які мені дарували, потім якісь там платівки, потім картини малювали. Я вирішила, що їм місце у школі. Це дуже важливо, коли діти зараз будуть мати можливість навчатися не тільки українській мові, але ще й кримськотатарській, вивчати музику, традиції. В цьому році тут навчатимуться 75 дітей, вимушених переселенців з Криму. Olsun. Bayramınız hayırlı olsun. Aziz dostum şunu bil. Mukaddestir insanha ana tilim tuğan til. Bizge değiller talibe, elimizde elifbe. Herkes bizni alkışlay. Güldesteler bakışlay. Biz mektepte okuyumuz, ilim bilgi alamız. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи, пагорби Дніпрові, і озера, і Діброві. Навчання проходитиме двічі на тиждень, по середам і суботам. Вивчають танець, вокал та кримсько-татарську мову. Это очень важно, потому что вдали от своей родины, вдали от языковой среды люди теряют свою идентичность. Я надеюсь, что все-таки скоро эти дети вернутся на родину. Я имею в виду, оккупация кончится, и они вернутся, но они должны вернуться уже подготовленными, не какими-то там ассимилированными, потерявшими свое «я». З одного боку, це радість, з іншої сторони, ці діти мають жити на батьківщині. Я впевнений, що найближчим часом ми разом з дітьми повернемося до Криму. Свої привітання у відеозверненні передали представники із Криму, а також діаспора з Канади та активісти з Франції. Ільвіна Сідбулаєва, Сергій Карапищенка, Саман, АТР.